Музей Шкоди. Є музеї історичні, техніки чи моди, а у нас музей незвичний – бешкетів і Шкоди. Експозиція чудова і дуже розмаїта. Ось рогатка, хлопчик Вова і вікно розбите. Ось, наприклад, палітурка з маминої книжки. Ось комп'ютер, киця Мурка і нещасна мишка. Ось, наприклад, окуляри без одної дужки. Відлав мафонок школяри дужку самотужки. Ось розтрощена на друзки люстра. Ось і Вася, що на ній, мов на мотужці, цілий день гойдався. Розмальованих портретів цілі галереї. Неодмінно ви знайдете в нашому музеї. Не обходьте, не минайте в будь-яку погоду. Завітайте, завітайте до музею Шкоди.